Доброго дня, 10 лютого, місто Рівне, Україна. Зазвичай я це підживлення перше роблю в кінці лютого, але так як в нас після снігів уже другий день дощ, боюсь, що може снігу більше не бути, і хочу внести це добриво саме по снігу. І це кальцієва селітра. Не путай з калієм, кальцій. Норма внесення, ну, я беру так, якщо для полуниці, ну, десь оце виходить десь 15 грам, ось так. І розраховуючи на метр, розкидаю його просто по снігу. Ось таким чином. Ось так. Для ожини на більший кущ беру дві таких жменьки. Ось так. Іде досить небагато. І снігами воно все гарненько піде в землю. Кальцієва селітра має в своєму складі як кальцій, так і азот. Ось можете подивитися, якщо видно. Тобто не так багато, буквально по трішечки. По принципу краще не докормити полуницю і не долити, ніж перелити і перекормити. Кальцій дуже необхідний взагалі всім рослинам. Навіть дерева в мене лишаються, і квітники так посипаю де-не-де. Саме він, кальцій поживний для кореневої, менше захворювань, менше гнилі. І так само, як саджанці, краще нарощують кореневу і краще сприймають азот. Ось така перша у мене підкормочка саме по снігу. Зазвичай це роблю в кінці лютого. Якщо через недільки-дві ще буде сніг, я таким чином теж по агроволокну потрішки розкидую курник. Хоч зараз зимою мала час продивитися ще інформацію і була шокована, що курник – це, скажімо так, просто викинуті гроші. Але вже його маю, тому буду користуватися. Дякую всім, гарних врожаїв!